На кордоні України та Словаччини чергова блокада. Власники автомобілів з іноземною реєстрацією вкотре намагаються достукатися до керівників держави. Кажуть, терпець увірвався. Вже більше року, як борються за свої права, прописані в законі, в Європейській конвенції. Проте результату нема. Хай наша влада почне робити згідно чинного законодавства України, як є прописано в законі. Чому вони нас дурять? А потім Верховна Рада нехай там вносить якісь зміни, не грає ролі, але є закони прийняті давним-давно. Чому йде повне порушення законодавства? Машини особисте користування. Вони нас всіх кидають машини комерційного користування. Для чого? Я особисто, я їду до себе додому. Як я до себе додому можу їхати транзитом? Я не розумію. Власники авто наголошують, де тільки не побував розроблений ними закон, який передбачає рік без пересічок, та ще й дасть змогу поповнити бюджет на майже як 59 мільйонів доларів. Пройшов шлях від голови ОДА і до голови Верховної Ради. В результаті все, чого домоглись, розмитнення авто. Проте і тут з поправками, вигідними явно не для простих людей, запевняють активісти. Це для себе вони прийняли. Цей закон прив'язаний до норми Євро 5. Норма Євро 5 діє, це для автомобілів з 10-го року, з 1 січня, це дорогі автомобілі. Порівняно з тим, які в нас зарплати, якщо їх можна назвати зарплатами, бо це не зарплати, це навіть не по собі. Знизили акциз, який? То, що не буде платити 12 тисяч за розтаможку, а буде платити 5. Скільки стоїть машина Євро 5 за кордоном? Вона стоїть немає грошей. Перекрили КПП з самого ранку, а вже ближче до обіду на об'їзній поряд з кордоном чималий затор. Автобуси з туристами, фури, легковики. Кордон перетнути не може ніхто. Стомлені в очікуванні перетину кордону жителі йдуть в тутешнє кафе. Рішили прогулятися. Просто чисто прогулятися до акції. Тут кава смачна. Проте, кажуть, мітингувальників розуміють, не розуміють, чому немає відповідної реакції від влади. Приїхали на мітинг жителі з усієї України. Самі ж активісти кажуть, цього разу все серйозно. Акція безстрокова. З кордону не підуть. Поки закон не буде прийнятий або ж не відмінять поправки в Митному кодексі, розроблені ще за Януковича. У 2012 році ці зробили, вони зараз в бігах, в них рахунки арештовані, все, в них було типу, незаконно, але їхні закони, які вони нам намалювали, ми виконуємо. Тому ми зробили, відправили на Кабінет міністрів. То є наша власність. Якщо вам хтось каже, що він може зробити з вами, там, з цим транспортним засобом якісь обмеження, то все неправда. Просто так сформувалося за 26 років незалежності, коли в нас підходить людина в формі, в погонах і каже, що то так, ми чомусь їм віримо. Записали відеозвернення, чекають реакції, наразі запасаються дровами та харчами. Картошку жарить. Ні, ну сторонку пожарить картоплю, кажу вам. Голодні, дивіться, зранку всі стоять. Сподіваються отримати відповідь, що свого домоглись.